Ми не проти будь-яких виборів, строкові чи дострокові. Той політик, який боїться йти до людей, щоб знати думку людей, позицію людей, таких політиків треба гнати в шию. Ми за вибори. Але ми наполягаємо на тому, що вибори повинні відбуватися виключно відповідно до Конституції і законів України. Подивіться на сусідню Молдову. Який там хаос. Два уряди, парламент, рішення Конституційного суду. Ми, українці, хочемо також хаосу в Україні. Саме тому я наполягаю, що президент повинен дотримуватися Конституції. Якщо президент топчеться по Конституції, якщо президент розпускає парламент тільки тому, що у нього рейтинг довіри парламенту 4%, такої підстави в Конституції для розпуску парламенту немає. Мені теж хотілося половину депутатів, можливо, розстріляти. Але закон мені цього не дозволяє. Тому президент зобов'язаний діяти виключно відповідно до Конституції. Тому що неконституційні дії тягнуть за собою хаос, протистояння в країні, яка відбиває російську агресію, в країні, де окупована частина території, в країні, де інвестора попробуй сюди затягнути. Який дурак сюди прийде, принесе гроші, коли вони бачать, що немає верховенства права, що порушується Конституція. Від цього постраждає кожен українець, тому що це скорочення робочих місць, це скорочення добробуту українських сімей, це пусті холодильники в людей. Я борюся за те, щоб в людей була робота і зарплата. А вона буде тоді, коли інвестор не боїться нести гроші, коли розвивається економіка, коли ростуть зарплати і пенсії. Це можливо виключно за умови, коли влада пропонує політику, верховенство права, дотримання Конституції і відновлення економіки. Сила країни у тому, щоб влада дотримувалась закону. Будь-яка узурпація, будь-які порушення Конституції і законів владу під приводом політичної необхідності ведуть до одного – до узурпації, до хаосу, до майданів і до розвалу країни. Хватить у нас уже, чим закінчилася узурпація влади Януковичем. Втратили Крим, втратили Донбас, платимо тисячами життів наших людей. Ми за те, щоб в країні був порядок, закон, дисципліна і економічний розвиток. І щоб президент дотримався Конституції. А вибори, так вибори, вперед на вибори. І побачимо, хто переможе.